Митна служба – це складова частина системи органів виконавчої влади України, на яку покладається безпосереднє здійснення державної митної справи. До її складу входять Державна митна служба України, спеціалізовані митні органи, митниці та митні пости. Роль митної служби в забезпеченні незалежності та захисту економічних інтересів держави вельми значна. Про важкий, але плідний 2013 рік розповів перший заступник начальника Київської митниці міндоходів Олексій Штакін. Він зауважив, що за досить короткий термін відбулося злиття податкової та митної служби, але на результативність роботи це не вплинуло. Стратегічною метою податкової політики є створення стабільної податкової системи. Також Олексій Сергійович зазначив, що сьогодні практично усі бюджетоформуючі підприємства, зокрема великі платники податків, здійснюють митне оформлення виключно в електронному вигляді. На київській митниці міндоходів 2013 року показник електронного декларування сягнув позначки 83% від загальної кількості оформлених митних декларацій, і ця цифра постійно зростає. Але найголовнішою функцією митного поста є боротьба з контрабандою. Тут у нас прорив пройшов не по кількості діл, ми вийшли від цієї практики, коли робили статистику на кількості діл, а про результат рассмотрения и дальше, что с ними происходило, мы забывали зачастую. В этом году был сделан упор на суммы, вот, и качество составления данных дел. И результат при уменьшении количества протоколов мы вышли в разы на экономический эффект, увеличение экономического эффекта. То есть, если в прошлом году, если мне не изменяет память, это 1,5 миллиона гривен мы по протоколам перечислили бюджет, то сегодня, в этом году уже 20 миллионов гривен. При том, что дела уменьшились, количество дел ну, процентов на 40. Східний термінал – найпотужніший митний пост. Саме від нього до держбюджету надходить 55% всіх платежів. Про запоруку такої результативної роботи розповів начальник митного поста Дмитро Башкіров. Ну, всі тенденції, які існують в рамках митного органу, вони, як я вже сказав, зеркально відражаються. Значить, у нас позитивна динаміка практично по всім показателям і по перечисленню в держбюджет, і формуванні статистики, зв'язаної з електронним декларуванням, і в плані боротьби з нарушенням таможенних правил. Тому, в принципі, всі задачі, які поставило перед нами руководство міністерства, сьогоднішній день були виконані. Напередодні новорічних свят платники податків та зборів мають змогу отримати не лише кваліфіковану відповідь від фахівця, а й символічний подарунок. Олена Каліновська, Ігор Шатайло, новини телеканал.